Certo? Que... Із російських пропагандистів робить дуже і дуже марні та нікчемні конвульсії поговорити ще про Київ за три дня. Зокрема, це робить Соловйовська підстилка, шістка така собі Юлія Витязєва, яка працює на у цьому Соловйовському новому пропагандистському каналі, який постійно крутиться за ось останній рік війни, і вона ось що написав: точніше висловилася в ефірі. Сказала, що все ж таки Київ за три дні це була не вимушена Крок доброї волі, жест доброї волі, а це просто була така ну, велике. Дуже миролюбивое бажання Владимира Владимировича Путина. Отже, они вот рассказывали, что главное достижение Украины. Ну, они самые на вазе мы, украинцы, украинские ЗМИ наречницу вторгнення. Такой они вот рассказывали, что главное достижение Украины это то, что Киев так до сих пор и не был взят за три дня. Я повторюсь: если бы мы хотели это сделать, мы бы сделали. Но желания у нашего верховного такого нет. Ні желання, ні можливості, може можливо, точно навпаки, бажання то є. а От можливості здібностей розуму і нормальних людей для того, щоб які переконали би взагалі цього всього не робити. Вас справді немає. Як і немає у тебе, Юлія Витязєва, будь-якої сірої речовини у мозку. ось що є у вашого? Верховного, як ти кажеш, так є вже потихеньку починає приходити розуміння того, що Російська Федерація може розвалитися на частини внаслідок його абсолютно тупорилого рішення. Отже, Путін вже не виключає сценарії з розпадом Російської Федерації в майбутньому. Один із кореспондентів телеканалу Росія 1 десь у кулуарах зловив Путіна. Хоча є цілковиті такі здогадки, що це насправді не сам Путін, а його двійник, такий трішечки з розпухшою мордою, але. Двійних чи сам Путін, ось що він сказав, буквально свіжесенький коментар. Може, вони і приймуть нас в сім'ю цивілізованих народів, но тільки адільна. Я не знаю навіть зможе зберігатися такий етнос як русський народ, будуть московіти які небудь уральці і так далі. От ви розумієте, друзі, вже навіть на рівні президента Російської Федерації вони починають перевіряти реакцію. Вони починають смикати за ось ці нотки душевні. Закликаючи до Росіян, викликаючи у них емоцію священної, так так званої війни проти України проти всього колективного заходу, як вони говорять. Але насправді з іншого боку, вони використовують всю цю риторику для того, щоб так само і перевірити реакцію свого населення. А що якщо а що, якщо Росія програє, а що якщо Росія відступить до кордонів 91-го року? А що якщо Росія розпадеться на шматочки і московицьким царем залишиться Володимир Володимирович Путін, ось це все вони смикають і зараз вкидають в інформаційний простір. Зокрема, таким продовжує зараз займатися, наприклад, ну сучніше не те, що продовжує, а з новою силою вписався у подібну роботу чоловік Маргарити Сіманян Тігран Кеасаян, який почав дещо істерити в ефірі, але при цьому, як я вже сказав, перевіряти настрій росіян на можливість відступу російських окупантів із займаних територій. Отже, дві його цитати, які так пофілософськи, сидячи в ефірі типу Ютуб-шоу, Кеасаян роздумує. Хочу очень серьезно обратиться к слушателям в Украине. Вам же рассказывают, что Россия проиграла, потому что не взяла за три дня Киев. Ну, просто взамен взяли 20% территории. Вот вы говорите, сейчас решит все одно наступление в марте-апреле. Продолжим. Давайте представим, вы наступили, мы отступили и отступим, подождем еще полгода и опять наступим. У нас время есть. А вот вы уверены, что Запад вам все время будет помогать? Каже Тігран Кіасаян. А от, друзі, це мракобісня. Я би хотів, і ці всі його вислови ну, вони набагато ширші, набагато об'ємніші, але я би в аналізі хотів би розділити їх на дві частини. Отже, перше, як я вже сказав, він каже росіянам, хоча і звертається на самому початку, насправді то до українців, начебто, так. От каже Кіасаян, що знаєте, ну не страшно, якщо вони у березні, травні, квітні почнуть великий контрнаступ. І Справді відіб'ють територію аж до Азовського узбережжя, ми втратимо Крим, а потім вирішать українці ще питання із Донбасом. Ну ну не страшно. Припустимо, ми відступимо до кордонів 91-го року, тому що у нас вже жрати не буде що, тому що ми покладемо близько мільйона своїх людей. Ну от, ну, от відступимо, але потім ми ж все рівно підемо в бій. Потім ми ж все рівно прорвемося в бій. Ми ж кинемо, ми ж не кинемо наші нашої доблесної справи у визволенні наших братніх народів. Оце, от він говорить, підтримуючи дух росіян, е яких фактично. Вже починають потроху готувати до того, що Російська Федерація буде е, відступати. Хоча з іншого боку, так само у цьому у цій фразі Киасаяна е, міститься таке велике імперське бажання про що говорять українські експерти, українські військові, е, і всі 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 намагаються донести саме західному світу. Що якщо зараз ми не поставимо крапку у цих амбіціях Російської імперії, то вона просто через деякий час, ну можливо, не через півроку, далеко не через півроку, як це каже Кіасаян, але через деякий час вона знову здійснить військову агресію проти е, України саме тому Україна має стати членом НАТО, саме тому Україна має бути настільки сильною, щоб протистояти цій так званій другій армії світу. Отже, це перший контекст, яким звертається насамперед до Росіян, заспокоюючи їх, готуючи до можливого негативного сценарію для Російської Федерації. Друга ж складова цієї промови чоловіка Сіманян, полягає у тому, що вона викриває істине бачення. Імперців російських і е, навіть я би сказав жалю за тим, що Україна насправді обирає західний цивілізований шлях розвитку е, а нашому сусіду, східному сусіду, у цей час каже: прощай, німити Росія, тому що в цій своїй несамовитій істериці чоловік сіманя насправді зізнається, що Російська Федерація тупо мстить Україні за те, що вона обрала шлях на захід, і кеосеяну насправді дуже складно зрозуміти цей вибір між. Цивілізацією та деградацією. Якщо для нас українців він очевидний, то для Російської Федерації е, правильним вочевидь, вважається твердження «б'єт» значить любіт. Ну можливо, в них там якісь свої у е, сімані е, кіасаян сім'ї такі сімейні відосини. А ми ж, українці, чітко знаємо, що ми вільний народ в нас не «б'єт» значить, любіт. В нас в принципі любить, значить, усім серцем. Е, а якщо бити, то тільки ворога, тому ще раз повторюся. Чай, немытая Россия.